Антисемітизм підриває безпеку Росії зсередини. Такого висновку дійшли в Американському інституті вивчення війни. Погром у Дагестані показав глибокі суперечності в суспільстві РФ. Кремлю не вдається балансувати на темі релігії. Антисемітські виступи в республіці спалахнули з дрібниці. Телеграм-канали днями ширили чутки про втечу ізраїльських євреїв до республіки. Натомість погром в аеропорту Махачкали напередодні не став новинкою. У суботу розлючений натовп закидав камінням готелі у місті Хасавюрт. Антисеміти підозрювали, що там переховуються євреї. Згодом молодики вдерлися до будівлі, почали обшукувати кімнати. Антиізраїльські мітинги пройшли і в російському Черкеську. В свою чергу єврейський культурний центр підпалили у місті Нальчик, що в Кабардино-Балкарії. Стіни будівлі розписали антиєврейськими гаслами. Приїхав на порятунок, а отримав по шиї. Нардеп Микола Тищенко звернувся до поліції. Стверджує, що на нього напав агресивний чоловік і завдав тілесних ушкоджень. Напередодні Тищенко приїхав у пансіонат і, як стверджує, намагався врятувати стареньких від рейдерського захоплення. Знімальна група 5-го каналу поїхала на місце так званого нападу, щоб з'ясувати деталі. Працівники пансіонату розповіли, як усе відбувалося. Їхня інформація значно відрізняється від того, що озвучив нардеп. Ще ми роздобули відео з Тищенком одразу після інциденту з нібито побиттям. Це треба бачити. Свіжі деталі далі. Лідія Середюк розкаже. На Миколу Тищенка скоїли напад. Мережа заресніла такими заголовками. З'ясувалося, що увечері в суботу нардеп звернувся до поліції, бо отримав по шиї. Народний депутат України Микола Тищенко, ви хто? Події розгорталися у Брюховичах під Львовом. За даними ЗМІ, невідомий ударив Тищенка кулаком ділянку шиї та погрожував фізичною розправою. Згодом сам Тищенко розповів про деталі інциденту. Каже, до нього нібито звернулися працівники та жителі пансіонату з проханням протистояти рейдерському захопленню землі та оприлюднив відео, де триває суперечка. Скажіть мені, будь ласка, охорона вам щось відповідає? Зараз цих приберемо всіх. За словами Тищенка, один із чоловіків агресивно поводився та вдарив його. П'ятий канал отримав відео, зафільмоване одразу після інциденту. Цей ролик нам передала адвокат компанії, яка, зі слів самої адвокатки, володіє землею та приміщеннями пансіонату. На запису зрозуміло, що поруч із Тищенком стоїть так званий нападник. Він усе заперечує. Він підійшов, тільки що мене вдарив по болючій точці. Мене віднялося плече. Ну що мені робити? По-перше, я вас не вдарив. А розвернув до себе, тому що ви ігноруєте спілкування зі мною. Поліцейський називає інцидент конфліктом. Це не подобається Тищенку. Той вимагає одягнути кайданки на кривдника і погрожує скаргами копу. Наручники з вами. Наручники. Застосуйте, будь ласка, спец. Немає в мене підстави. Знімальна група 5-го поїхала у Брюховичі, де й розгорталися ці гарячі події. Охоронці пансіонату розповіли, що були здивовані візитом нардепа і тим способом, яким він намагався потрапити на територію цього закладу. Переліз через паркан і нашу ламати ворота. Розмову з Тищенком вело керівництво пансіонату. Охоронці стали свідками так званого нападу на нардепа. На камеру розповідають власну версію події. За плече хотів розвернути, а він там почав, що його плече виламали і так далі. А нічого такого не було зовсім. Тобто він перебільшив, так? Набагато перебільшив. Так, вдарили в шию, але відняли руку. Представте собі, як то можна зрозуміти. Все ж поліція відкрила кримінальне провадження за фактом завдання легких тілесних ушкоджень. А місцеві не надто задоволені приїздом нардепа. Вони чому сюди їдуть? Вони знають, що з ними таке буде. Це диверсія. Ну, не диверсія, як то називається. Скажу так, він сам наривався. Просто нехай не приїжджає, або приїжджає, він ще раз получить. А от до того, як він отримав ті самі легкі ушкодження, Тищенко записав відеозвернення у центрі Львова, де, за його словами, разом із командою відпрацьовує звернення громадян. На запису заговорив, що нібито російська ДРГ відпрацьовує, цитата, тухлу проблему мови. Поки ми працюємо, поки ми вирішуємо питання в лісах, з надрами, з ботофермами, ми бачимо, що російські ДРГ всередині держави відпрацьовують наратив саме щодо конфлікту, пов'язаний з тухлою проблемою язика.
что, мол, у нас есть какая-то проблема с языком. Языковая проблема, русский, украинский. А знаете, каким языком разговаривают в окопах? Языком победы. Там есть и украинская мова, и грузинская, молдавская, угорская, английская, будь-які мови. И так само и русская. Поважайте, поважайте. Схоже, львів'янам не до вподоби такі висловлювання нардепа, за що, вочевидь, і поплатився у Брюховичах. В коментарях до відеозвернення депутата обговорюють гарячий прийом Тищенка на Львівщині, а заяви називають спекуляцією. Так зване відрядження на Львівщину не перше, де Тищенко зумів відзначитися за шкваром. За вояж до курортного Таїланду у січні цього року нардеп поплатився членством у партії «Слуга народу». Через такі нібито робочі поїздки він уже позапартійний. А от їздив нібито поліпшувати взаємодію з представниками української громади. Улітку 2022-го засвітився у Чехії на благодійному заході, через що його також накрили хвилею критики. Від лакшері відпочинку Тищенко не відмовлявся і під час пандемії коронавірусу. Коли вся країна була на суворому карантині, нардеп відгуляв день народження дружини. Вечірку організували у престижному готелі Києва. Не дотримувався карантинних обмежень і його власний ресторан, коли уряд заборонив громадським закладам працювати у нічний час, велюр запрошував розважатися до 6 ранку. А от під час цілковитого табу на роботу ресторанів до поліції надходили скарги, що у велюрі є відвідувачі. Згодом правоохоронці навідалися туди на перевірку. Добрий день. Поліції. Насичене життя в Тищенка було й у парламентській залі. Добре, що є тут такі люди, як пан Тищенко. Депутат – це не якась там поважна якась людина там з хмар. Це людина з народу. Чимало мемів українці створили саме на основі обмовок Тищенка та його неординарної поведінки. Я хворів на ковід, потім я вакцинувався ковід. І ми всі це розуміємо. Да, ми всі розумно. Незабутньою поведінка нардепа стала і для мешканців Львівщини. Лідія Середюк, Анастасія Ярмоловська, «5 канал». Все життя боровся, щоб піти так рано. Зірка культового серіалу «Друзі» Меттью Перрі помер на 55-му році життя. Раптова смерть актора шокувала прихильників, друзів та колег. Вони зібралися на Голлівудському бульварі «Зірок», щоб віддати останню шану кумиру та товаришу. Тож, яким запам'ятався світу Меттью Перрі та чому культові друзі були для нього гіркими спогадами? У сюжеті Антона Кучеренка.